Думаю, задачу сейчас на собрании скажет руководитель, поэтому только приехал, только собрание. Хорошо, отдохнули весь отпуск с семьей и с родителями, в принципе. Ну, как и положено, в море. У нас зараз дуже важливий етап, там, де ми підготовуємося до наступного сезону, і на якому зараз на цьому зборі ми повинні дуже гарно попрацювати. Команда з відпуска вернулась в хорошому настроєнні. Доктор оповістив о том, що лишнього веса у нас на сьогоднішній день нету, команда вся здорова і в хорошому настроєнні ми приступаємо. Робота ведеться круглогодично, і цей етап не виключення на сьогоднішній день. Ми займаємося і трансферною політикою, є новички на просмотрі, о которых еще рано говорить. Есть присоединяться к команде уже здесь же, в Полтаве. Есть ребята, которые приедут в Турцию. С некоторыми ребятами ведутся переговоры. И в ближайшее время, после того, как будут подписаны контракты, вы об этом узнаете.